10 фото Костянтина і Влади Ліберових можна побачити у Центрі підтримки підприємців «Дія Бізнес». Ці воєнні фотографи родом з Одеси. Свої роботи вони надають прес-агенції Associated Press, а вона їх розповсюджує по найвідоміших світових виданнях – New York Times, Guardian, CNN, BBC, Time та інших. Це фотографії, які ми зробили, наскільки, якщо я не помиляюсь, в період, десь, здається, з початку березня до липня 22-го року, Харків, Сєвєродонецьк, Миколаївка, лінія фронту біля Ізюму. Всі лінії фронту, насправді. Є дуже влучний вислів Роберта Капа. Якщо твоя фотографія недостатньо гарна, то ти підійшов недостатньо близько. Тому зараз ми намагаємось підходити достатньо близько, хоча на початку війни, мабуть, ми цього не робили, бо боялися, бо у нас ніколи не було досвіду військової фотографії, ніколи не було досвіду журналістики в цілому. До війни ми займалися зовсім іншою фотографією, ми знімали історії і весілля. Якщо казати про якусь глобальну ціль, наша задача зробити так, щоб війна в Україні залишалась інфоповідом не тільки в українському просторі, а й в світовому просторі. Ці фото обирали співорганізатори виставки з Києва Анатолій та Оксана Осадчі. Оксана розповідає, цих робіт немає на сторінках фотографів у соцмережах. Ми вибрали 10 тем. Ми взяли тему евакуації, екології, взяли тему військових, взяли тему саме зруйнованих міст, рятувальників. І ми хотіли, щоб кожна з цих фотографій, вона якби розкривала окрему, там, наприклад, тематику, розкривала окремий сюжет. Один із відвідувачів виставки – нескорені фотограф з Чорткова Антон Гонтар. Каже, йому найбільше до вподоби фото будинку із вибитими вікнами. Я знав, що буде тут цей захід незадовго до нього. І був переконаний, що я маю тут бути, оскільки роботи цих майстрів я бачив вже досить давно. І їхнє мистецтво, воно важливе зараз, тому що це те, що дозволить, це те, що показує людям і всьому світу, в принципі, не тільки в Україні, а всьому світу, те, що відбувається в Україні. За це треба говорити, за це треба висвітляти. І те, в якій формі вони це роблять, це просто мега-мистецтво. Я вважаю, це те, що стало вже вище мистецтво, тому що це не реалізм, це вже гіперреалізм. Ця виставка діятиме тут до кінця грудня, розповіла керівниця Центру підтримки підприємців «Дія Бізнес» Оксана Качурівська. Далі фото хочуть показати у Львові, а тоді відвести за кордон. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.